І напередодні в центрі Києва міліція затримала злочинну групу із 3 чоловіків. Правоохоронці вилучили в них вогнепальну зброю і набої. Чоловіки неодноразово притягалися до відповідальності за тяжкі злочини. Найстарший, 50-річний житель Волині, провів за ґратами півжиття. Наразі правоохоронці порушили кримінальну справу і вирішують питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Всім 3 гастролерам загрожує до 7 років позбавлення волі. Задержание происходило около 16:00 на улице Прорезной, это центральная часть города. Во время задержания они попытались оказать сопротивление, в связи с чем сотрудники милиции применили к ним физическую силу и спецсредства. Относительно указанных лиц, все они являются ранее судимыми, 2 из них прибыли из города Луцка, 1 из них судим ранее 6 раз за совершение тяжких преступлений. После задержания указанных лиц было изъято огнестрельное оружие.